Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати смачненьке до чаю. Це у мене будуть коржики на кислому молоці. Для коржиків мені буде потрібно 500 грамів борошна пшеничного вищого гатунку, 2 яйця, 1 чайна ложка розпушувача або пів чайної ложки соди харчової, дрібка солі, це десь 1/4 чайної ложки, 1 пакетик ванільного цукру, 2 яйця, 150 грамів цукру піску та 3/4 склянки кислого молока або кефіру. Також ще потрібно 50-60 грамів вершкового масла. І спочатку я візьму вершкове масло. Масло я розмягчила в мікрохвильовці. Додам до вершкового масла цукор та ванільний цукор. Та за допомогою вінчика або міксера розітру масло з цукром. Я буду користуватися міксером. Далі сюди ж додаю сіль, розбиваю одне яйце повністю, а з одного яйця я білок залишу, щоб змастити печиво. Якщо ж ви, наприклад, хочете тільки посипати цукровою пудрою, то можна і не залишати білочок. Я просто хочу присипати горішками, або можна присипати маком, горішками, то щоб приставали горішки, я залишила білок для того, щоб змастити коржики. І тепер ще з яйцями перетремо. Сюди ж додаємо кисле молочко або кефір. І за допомогою міксера ще раз все перемішаємо до тих пір, щоб не відчувався цукор на дні чаші міксера, щоб добре розчинився цукор. Ну от і все. У нас вийшла ось така маса, бачите, цукор розчинився і ми відправляємо, зараз я приберу трішечки, відправляємо розпушувач або ж соду до борошна, перемішаємо спочатку, а потім додаємо нашу суміш із чаші міксера, яку ми збили, та замішуємо тісто. Можна виделкою, можна лопаткою, можна просто рукою, кому як зручно. Тісто має бути м'яке, не забите, воно навіть має трішечки липнути до рук. Але ми його залишимо на півгодинки в холодильнику або в будь-якому прохолодному приміщенні, і воно перестане прилипати. Тому не додаємо більше борошна. Бачите, хоч воно і липне до рук, я більше борошна додавати не буду. Вимішу до однородності. Багато також довго вимішувати таке тісто не потрібно, щоб не було сухих фрагментів в тісті. І залишимо в прохолодному місці. Я відправлю тісто в холодильник, прикрию плівкою, щоб воно не відвітрювалось. І поки півгодини тісто буде охолоджуватись, я подрібню горішки. Горішки підійдуть будь-які. У мене волоський горіх. Я його злегка підсушила, щоб він не був вологий. І подрібнюю. До речі, такі коржики дуже добре давати школярам до школи. І чим більше горішків ви присипете, тим ситніші будуть коржики. І дитина цілий день не буде відчувати голоду. Все, горішки ми нарізали, відкладаємо в сторону. Тісто в нас уже відпочило в холодильнику. Тепер я кладу дошку. Я зовсім ось беру, бачите, небагато борошна. Викладаю тісто та розкатаю його скалкою. Дивіться, друзі, якщо ви хочете, щоб коржики були м'які, то розкатуйте не дуже тонко. Тому що чим тоньше розкатаються коржики, тим вони будуть хрумкіші і твердіші. Так що дивіться на свій смак. Хочете, щоб були сухенькі такі, розкатуйте тонесенькі. Хочете, щоб пом'якші, значить розкатуйте потовщі. Не на свій смак дивитися, а на смак тих, для кого готується. Чи є зуби? Так. Ну, якщо є всі зуби, то можна потоньше. Я розкатала ось приблизно 4 мм товщиною. Думаю, це буде достатньо. І будемо зараз будь-яким, можна нарізати ножем, зробити квадратні, а можна будь-якою виямкою. У мене буде це стакан, скляночка. Беремо діаметр, який вам підходить, та вирізаємо коржики. Так, вирізаємо щільненько, щоб поменше було відходів. Бачите, що тісто м'яке. Ріжеться легко. І не пристає до дошки. І до склянки. Ну, можна відразу ж викладати на... Інколи я пергаментом застеляю, інколи просто змащую олією. І робимо таку невеличку відстань, тому що тут у нас є розпушувач або сода, хто що поклав. І вони будуть трішечки збільшуватись в об'ємі. Тому робимо на деякій відстані. Викладаємо. Залишки тіста я розкатувала так само, виробляла. І ось уже останній шматочок тіста можна розкатати, просто ось так качалкою придати форму коржика. І все. В мене вийшло 2 дека, я їх змащу білком, поки я буду змащувати. Іван Афанасійович порахує, скільки штучок, якщо комусь цікаво. До речі, можна було змащувати і жовтком, тоді вони будуть рум'яніші коржики, вигляд буде такий рум'яний. Але жовток не так приклеює горішки, як білок. Білок краще приклеює, будуть краще держатися горішки. Тому ми вирішили цей раз змастити білком. Можна доповідати? Доповідай, скільки штучок. Пане начальнику, цілих 20 штук. О, ти бачиш, як ми вгадали, рівно 20 штук, бачите? Таких у нас, надіюсь, що дуже смачних та гарних коржиків буде домашня випічка. А, пані начальниця. Так буде правильно, так? Ну, може і так. Тепер, друзі, горішками присипаємо. Можна присипати маком. Хто що полюбляє. Мигдаль дуже добре підійде. Злегка ложкою ось так вдавимо горішки, щоб вони вже точно не осипались, тому що якщо ви будете школярам своїм давати в школу, то вони всі і висипляться в кульочок, в пакуночок. Тому придавлюємо, а за цей час духовка вже в нас розігрілася, і ми відправляємо в розігріту духовку. Ось, бачите, поки я викладаю мої коржики на блюдо, вже так хочеться, тим більше вже і молочко в нас тут. Бачите, як виглядає повне блюдо. Продуктів небагато, продукти доступні, і в нас повне блюдо смаколиків до молока або ж до чаю. Навіть ще й не поміщається. Ну, цей один не поміщається. Треба його з'їсти. Покажемо його, ось бачите, з цієї сторони ми підрумянили, випікалися 20 хвилин. Я робила не дуже тоненькі, щоб вони були м'які і на слідуючий день. Ось так вони виглядають. Горішки, бачите, не сипляться, тому що ми приклеїли їх білочком. Смачно? А з холодним молочком. От, друзі. Думаю, друзі, що ось таке блюдо коржиків заслуговує на вподобаєчку від вас. Напишіть коментар, які ви коржики робите, за яким рецептом. Діліться в коментарях під нашим роликом, тому що дуже Дуже цікаво дізнаватися щось нове. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе. І все буде Україна. Пока-пока.